У березні 2020 року з початком пандемії коронавірусу в громадському транспорті Рівного повністю скасували пільгове перевезення. Відновили його у серпні того ж року. Однак скористатися безкоштовним проїздом могли не всі категорії пільговиків та в обмежений час з 10 ранку до 16 години. В грудні 2021-го у міській раді прийняли чергові зміни щодо перевезення у тролейбусах. Обмеження на вільний проїзд починали діяти з 10 ранку до завершення роботи рогатого. Слід чекати ймовірних нововведень і цього року, які можуть прийняти вже на найближчому засіданні комісії ТЕБ та НС. Будемо писати звернення на міського голову, виносити на комісію ТЕБ та НС, щоб ці обмеження діяли з 9-ї години. Таким чином ми об'єкти людей, які мають доїхати до праці, об'єктів критичної інфраструктури, ми не будемо їм заважати, вони до 9-ї години будуть і на робочих місцях, а люди похилого віку зможуть користуватися і їздити по своїх потребах. Зокрема, наразі йдеться про збільшення часу безкоштовного проїзду з 9-ї ранку до завершення роботи громадського транспорту для пенсіонерів. Однак у Рівному визначено 18 категорій пільговиків. Звернулися жителі нашого міста, а саме це люди похилого віку, пенсіонери, що їм є некомфортним те, що зараз діють обмеження з 10-ї години, так як заклади охорони здоров'я працюють до 10-ї години там по здачі аналізів. За словами директора Рівнеелектроавтотрансу, збільшення часу для пільгових перевезень жодним чином не вплине на роботу підприємства, оскільки у літню пору пасажиропотік падає, та й основне навантаження в тролейбусах здебільшого вранці. Пікове навантаження платного пасажира з 6 до 9-ї години. І в зв'язку з цим можна зменшити, щоб пільговик тільки мав обмеження 6 до 9 години, не 6 до 10, а 6 до 9 години. Тим більше пільговик – це теж наш пасажир, і ми маємо за нього теж дбати, як і за платного пасажира. Та навіть проїхавшись тролейбусом, бачимо, що левова частка пасажирів – саме пенсіонери. Не на камеру кондукторка рогатого розповідає, щодня користується пільговим проїздом більше сотні людей. Тож, чи зможуть люди похилого віку їздити громадським транспортом безкоштовно не з 10, а з 9 ранку, стане відомо після найближчого засідання міської комісії ТЕБ та НС. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.